Наприкінці першого дня, який актор Іван Житков провів на знімальному майданчику разом зі своєю дружиною Тетяною Арнгольц, чоловікові мало не зробилося зле. Чи це не тому, що кожен зустрічний висловлював йому своє захоплення Тетяниною чарівливістю? День Янгола сьогодні святкує ще одна акторка, знана після «Стрічок» і «Все-таки я люблю» та «Глянець» Тетяна Арнгольц. Свято 29-річна зірка відзначатиме у колі сім'ї чоловіка, молодого актора Івана Житкова, відомого за стрічкою «Чорна молнія» та дворічної донечки Машеньки. Дівчинку Тетяна називає Янголом-охоронцем, яка зміцнила їхній з Іваном шлюб, що не раз опинявся на межі розпаду. Мы очень сложно притирались друг к другу, потому что абсолютно разные. Я человек организованный, гиперответственный, люблю, чтобы во всем были четкость и порядок. А Ванька натура сумбурная, эмоциональная, его несет. Иноді, зізнається Тетяна, її коханого несе у бік розлучення. Гіперемоційний чоловік спалахує, як сірник, і так само швидко згасає. Але у ті кілька хвилин сварки, каже сам Житков, він говорить яскраво, багато і геть не думаючи. Язик мой, враг мой, слово «развод» вот вылетает из меня запросто, неосознанно. Горячу бывает Тани, все, ты меня достала, разводимся. А через минуту жалею, что вел себя как полный идиот. Мучаюсь от чувства вины и прошу у жены прощения. Як під спільним дахом жилися такі, здавалося б, абсолютно різні люди, дивуються друзі та родичі пари. А вони свою зустріч називають долею. Вони знали одне про одного, на рівні є такий актор. Тетяна разом із сестрою-близнючкою Ольгою Арнгольц на той час багато знімалась у серіалах. За плечима молодого Івана Житкова була епопея «Солдати» та кілька молодіжних стрічок. Але одного дня в аеропорту, куди парубок приїхав за компанією з другом зустрічати невідому йому Арнгольц, їхні погляди зустрілись. Привіт. І стало зрозуміло всі її слова, що найголовніше наразі це робота, і його переконання, що ідеальних жінок не існує, все полетіло шкереберть. Лишилося тільки кохання. Я тебе люблю. Бывает, что люди долго ходят рядом, не замечают друг друга, а потом вдруг встречаются взглядами. Просто для каждой такой встречи должно наступить свое время. А потом настав час весілля. Уже за кілька місяців своїм рішенням узаконити відносини 22-річні молоді люди шокували усіх. Та ще більшою несподіванкою стало те, що жодних урочистостей парочка не захотіла. Одягнені в джинси і футболки, вони тихо розписались у Тверському радці столиці і лише ввечері у тісному сімейному колі відзначили цю подію. До того ж, Таня, яка саме брала участь у проєкті «Льодовиковий період» і вже наступного після весілля дня пішла на тренування, випадково перекинула пляшку води і залила свідоцтво про шлюб. Утім, інакше, ніж на щастя, жінка це не коментує. А вже незабаром у їхній з Іваном дімі вірветься справжнє щастя. Білява, з великими очима, усміхнене і радісне. Її звуть Машею. Нос твой, уші твої! І нещодавно зіркове подружжя вперше показало доньку журналістам. Під час відпочинку у Німеччині дівчина знялась у своїй дебютній фотосесії. Як зізнається Арнгольц, малеча обожнює фотографуватися. Тетяна каже, Маша абсолютно телевізійна дитина, бо після пологів акторка брала її з собою на знімальний майданчик. Чесно говоря, очень устала. Нині, коли донечкою опікуються бабусі та няньки, і вона, й Іван з головою поринули у роботу. Адже молоде подружжя переконане, час, а з ним молодість і запитаність минають швидко. Хоча, як виявилося, саме робота здебільшого і спричиняє їхні конфлікти. За 4 роки, поки вони живуть разом, пара не раз голосно заявляла – шлюбу кінець. Але, зізнається акторка, під час сімейних сварок вона виявляється мудрішою і завжди першою йде на компроміс. Злі язики стверджують, що пара свариться, бо Житков почувається біля популярної дружини не таким успішним. В інтерв'ю виданню «Дніру» Житков зізнався. Я понял, что на фоне актрисы Татьяны Арнгольц чувствую себя неловко, потому что на съемочной площадке каждый счел своим долгом высказать мне восхищение Таней. И в какой-то момент меня чуть не затошнило от осознания
осознание того, что я живу с идеальной женщиной. Утім, зараз чоловік запевняє, ні про яку конкуренцію між ними немає й мови. Він, мовляв, щиро пишається своєю серйозно правильною дружиною. І хоча пара зізнається, що мріє бути разом довго і щасливо, як їхні батьки, але що би не сталося, вони назавжди залишаться рідними людьми, які обожнюють своє маленьке біляве щастя на ім'я Маша.